Це не так все просто, як я вам кажу. Це за один день не розслідується. Просто я сьогодні була, надала всі. Я ознайомилася з адвокатами, ознайомився з справою, надали всі відповідні документи, як я кажу, всі поробили у мене ксерокси, копії, посвідчень. Ну, так як у органах це все має бути на своїх місцях. Як я казала, кожен має робити свою роботу, так і кожен має відповідати за себе. То продовження буде далі, коли там скажуть мені з'явитися, що як, і поки що буде вивчання справи, так як і мій адвокат вивчає, так і поліцейські, чи як там вони правильно називаються, вивчають мою справу. Але так як ви мені всі пишете, що напишіть зустрічну заяву за наклеп і за це все обов'язково. Обов'язково напишу і не на одну людину. І то, що там зараз будуть казати, знов знімати, що Оксана когось там пужає, кому скаже, погрожує. Ні, це не погрози. Я дам відповідь перед законом, як і казала, що я не є шахрайка. Я вам доведу, хто там сумнівався, всім абсолютно. Потім, знаєте, як я казала, хочеться плюнути потім межа очі тим людям. Я це все пройду. Добре, що це вже почалося. Доведуть хлопці на своїй роботі, перевірять це все, буде заключення в мене на руках, усе як має бути. А потім обов'язково, навіть до того, я обов'язково напишу зустрічну заяву. І запевняю, що обов'язково буде заяви написані на тих осіб, які публічно звинувачують мене у шахрайстві, висвітлюються у Інстаграмі, у Тіктоку, де там ще. Те, що я на тих людей там не дивлюся і роблю вигляд, що я не бачила, я бачу всі відео абсолютно. І там, де впоминається Оксана Школа, вона шахрайка, зробила, перепродала конкретно. Ці всі відео у мене вже є збережені. Я вже їх деякі навіть передала куди треба. Тому будемо слідкувати далі за тими іншими особами. Я вам розкажу, на кого я написала і так далі, і так далі. Тому можуть видаляти коментарі відео, можуть не видаляти. Це вже ніякого нічого вже не поміняє, тому що все збереженому варіанті це все є. Ну ось так. А вам дякую за підтримку. Так що всім спокійної ночі. Така ситуація. Завтра, субота, неділя, вихідний. Я думаю, нікуди мене вже не будуть сіпати, дергати. Я буду вдома. З понеділка побачимо, що нам принесе тиждень. Наперед не будемо нічого загадувати. Але я вам дуже безмежно дякую за підтримку, за ті повідомлення, які ви мені пишете у підтримку і молитеся за мене. Ви знаєте, це мене дуже і дуже радує, що у мене такі є підписники, які дійсно радіють. Я сьогодні дуже багато зустрічалася з підписниками, дуже, куди не зайшла. І ви знаєте, дійсно відчувається та підтримка. Зайшли на обід, підійшли до нас. Ой, Оксана, все буде добре. Куди ми не підійшли? Оксана, все буде добре. Не дивіться на тих дурних. Не цей. Знаєте, це дійсно дорого, коли люди тебе поважають, підтримують. Тому я вам всім дуже і дуже вдячна.